зокрема, артмайстрові, який так гарно вивів український танець. Українська дитина, як родиться, починає ходити і перша річ починає вчитися танцювати. Це є в душі українця. І ви нам доказали це, ви розвеселили нас, тих, які вже мають по 80, 90, мені якраз 90 років. І я пригадав собі, коли ви танцювали, коли я, маючи 10 років, вчився танцювати у тоді славному на американському континенті Авраменка. І дійсно моя душа дуже зраділа, коли я бачив, що ці діти так чудово танцюють під вашою короною. Бажаю вам найкращих успіхів і дякую вам від усіх нас тут зібраних. Дуже дякую.